За кожен удар по Харкову ми будемо завдавати удар по Білгороду. Російські добровольці РДК, Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону, які воюють проти путінського режиму, анонсували розширення своєї визвольної операції. Також розповіли українським та іноземним ЗМІ про результати боротьби у Білгородській та Курській областях. Всі подробиці в нашому сюжеті. Відкриття другого фронту на території самої країни-агресорки, знищення живої сили і озброєння окупантів уже на їхній землі. Про такі результати обмеженої військової операції в Білгородській та Курській областях розповідають добровольці РДК, Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону. Тому, звичайно, за рахунок таких змін, такого розширення і подовження лінії фронту вдалося послабити тиск військової машини Кремля на інших ділянках фронту. Фронт на даний момент стабілізувався. Військова операція в Білгородській та Курській областях розпочалася тиждень тому, 12 березня. Це вже другий похід російських визвольних сил від початку повномасштабного вторгнення. Але цю операцію представники російських добровольчих формувань називають масштабнішою. Вони змушені були, по-перше, перекидати значні сили, у тім числі з Харківського напрямку, з Куп'янського напрямку, для того, щоб просто втримати свою Білгородську область, свою Курську область, поки що свої області. Фактично, ми зірвали плани наступу російських військових, приурочених до виборів і перепризначенню Путіна. На даний момент є безповоротні втрати ВС РФ – 651 військовослужбовець, санітарні втрати – 908 солдатів, узято в полон – 37 вояків. Російські добровольці кажуть, їхня мета – відсунути ворога якомога далі від кордону з Україною. Саме над цим нині активно працюють. За словами командира російського добровольчого корпусу, прикордонна територія поступово перетворюється на сіру зону. Уже в семи районах Білгородської області встановлено блокпости на в'їзд. Відповідно, все, що до них, Російська Федерація не контролює. Усе це – одна велика сіра зона, буферна зона. Найкращий спосіб захистити українську територію – це саме створення такої сірої зони, в якій не перебуватимуть російські війська і збройні формування. Підбиваючи підсумки, російські добровольці наголосили, що не визнають самопроголошеного путінського режиму легітимним і боротимуться й далі проти диктатури в своїй країні. А ще анонсували розширення визвольної операції. Мовляв, планують іти в інші населені пункти Росії та запрошують усіх долучатися. Ми закликаємо росіян з усіх країн, людей будь-яких національностей, приєднуватися до нас, щоб разом боротися проти путінської диктатури. Тільки зі зброєю в руках, усі разом ми обов'язково переможемо і створимо нову Росію, сильну, мирну країну, бути громадянином якої не соромно. Наша боротьба триває, нові перемоги попереду. Олена Логінова, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.